13.30 на годиннику в ефірі «UA Поділля». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 7 листопада відбудеться повторна сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватись у травні або ж незадоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднять 1 жовтня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. 5 днів триватиме 3-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Розпочнеться мистецький фест 11 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів з 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт фотохудожників та художників, панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Сьогодні розпочинається 27-й театральний сезон у монотеатрі «Кут». Про це повідомив його директор і актор Володимир Смотритель. За його словами, театральний сезон відкривається виставою есе «Кутівські історії». Сюжет п'єси – це історія монотеатру «Кут», у якій йдеться про становлення та існування театру за 27 років. Автор п'єси і виконавець головної ролі – Володимир Смотритель. За сценарієм головний герой потрапляє у дворовий діючий театр, який допомагає йому згадати історію власного театру. І саме це надихає його, ну, надає можливість згадувати свій театр, як він народжувався, показувати фрагменти, ну і так далі, і тому подібне. Я не хочу відкривати всі секрети, але ця робота різножанрова, тому що проходять перед очима глядачів майже всі фрагменти з вистав. І тому, хто хоче познайомитися з театром саме через його працю, він може потрапити на цю виставу. Завтра, це 7 вересня, о 16-й годині, в рамках теж благодійного проєкту «Ветеран» ми показуємо цю ж виставу, але для учасників АТО, пенсіонерів. Велозаїзд «Вершина свободи» вперше відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8 вересня. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, взяти участь у змаганнях може будь-хто. Потрібно заповнити реєстраційну анкету онлайн та пред'явити довідку про стан здоров'я.
буде задіяна вулиця Свободи, і найкраще буде визначатися найкращий переможець серед велосипедистів та серед бігунів. Перегони серед велосипедистів, які будуть розділені на велосипеди шосейні та маунтенбайк та інші. Відповідно, окремо жінки, окремо чоловіки. А також пробіг серед чоловіків та жінок. Дистанція невелика, це дистанція всього 500 метрів. Під час заходу заплановані дитячі велозаїзди, додає Наталя Томусяк. Заплановано ще проведення дитячих велозаїздів та забігів. Діти віком від 7 до 13 років можуть прийняти участь в них. Крім того, на майданчику перед спортивним комплексом СВ будуть відбуватися спортивні розваги, конкурси, де діти, навіть найменші, можуть прийти, спробувати та отримати подарунки від наших співорганізаторів. Це будуть і солодка вата, і попкорн, і ще й морозиво. 8 вересня у Хмельницькому обмежать рух транспорту з 6 години ранку до 18 години на вулиці Свободи. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, рух обмежать від перехрестя вулиць Залічанська Свободи до перехрестя вулиць Свободи проспект Миру у зв'язку з проведенням пробігу та велозаїзду «Вершина Свободи». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!